Закарпаття – лідер по релокації бізнесу в Україні. І це шанс для нашого краю здійснити економічний прорив і перетворитися з дотаційної області у бюджету наповнюючу. Один із шляхів – вихід на європейські ринки. Саме це обговорили на економічному форумі керівництво краю, дипломати та представники бізнесу, які перенесли свої потужності з гарячих точок у наш мирний регіон. Так, одне з перших евакуювалося товариство EPAM Systems. Зараз успішно функціонує та є співзасновником IT-кластеру. І в перші два тижні ми організувалися з місцевою владою, вони нам допомогли, відкрили офіс на базі пустого меблевого салону, організувалися, зробили швидкий ремонт, дуже швидко за два тижні почали працювати, поставили Starlink, як бекап на лінію інтернету. Тобто люди мали комфортне місце для роботи, а також вони мали змогу залишитися, тому що офіс працював як укриття для тимчасово переміщених наших колег і їх сімей. Зараз у нас офіс працює як офіс, шелтер не потрібен, тому що люди всі знайшли житло, наші спеціалісти продовжують працювати на Закарпатті. Це приблизно 400 фахівців разом з родинами. І продовжимо працювати, будемо там розвивати цей бізнес. Принесемо валютну виручку в бюджет України, наближаємо до перемоги, там підсилюємо нашу економіку. Також, ви знаєте, приходилось знімати з вікна і показати клієнтам, що це дійсно безпечне місто на Закарпатті. Половина майже з 300 релокованих на даний момент у Закарпаття підприємств – це IT-сфера. У Закарпатті релокація – це вже якби слова синоніми. Насправді, саме мирний регіон, і не лише бізнес, який шукає варіанти переїхати сюди, не лише критичні підприємства, а інших галузей. Галузей культури, мистецтва, науки. І насправді, це теж наша цінність, це теж наша гордість нашої держави. Це картини Рєпіна, да? Це, повторюся, козаки пишуть до статуї турецького султану, який сьогодні ми збережемо в Ужгороді. Це Харківський інститут біотехнологій, це інші навчальні заклади, які ми перевезли сюди. Це Артек, який комплексно переїхав. В кінці кінців Маріупольський театр, який має стати День Незалежності, тим сигналом нашої незламності, нашої боротьби за нашу свободу і незалежність. Створили гарячу лінію, сформували каталог з понад 600 доступних виробничих площадок, надали території, допомогли вивезти обладнання та устаткування, підведення комунікацій, покращення інфраструктури тощо. Обласна влада всіляко сприяє переміщенню бізнесу, докладає зусиль, аби пришвидшити процес, звести до мінімуму бюрократичну тяганину і якнайшвидше отримати економічний ефект. По-перше, це робочі місця. Можна сказати, що їх є близько 10 тисяч, а це тільки від податку фізичних громадян, це вже надходження, потужні надходження до місцевих бюджетів, територіальні громади, які сьогодні утримують і безплатно харчують велику кількість переселенців. Це надходження до обласного бюджету, надходження до центрального бюджету України. І, відповідно, якщо цей бізнес і надалі буде так розвиватися, то це такий потужний крок вперед не тільки для Закарпаття, а для України в цілому. Захід потужний із точки зору міжнародної співпраці. Одне із завдань – показати європейським країнам, що економіка України працює і набирає обертів попри воєнний стан. Але й донести до європейської спільноти, що потрібна допомога для економічного розвитку. Зокрема, сприяти релокованому бізнесу вийти на міжнародні ринки. А чому ми не могли відкрити якусь зону вільного бізнесу на кордоні Шенгену, для того, щоб було цікаво і як вашим підприємствам, та і нашим підприємцям. Ми бачимо, що Шенген тут є. Війна вказала і другу сторону того, що інфраструктура на кордоні не відповідає 21-му віку. Ми бачимо, що Україна заблокована з вивозом зерна, пшениці, кукурудза до стран, до там, де це вона потрібно, до Африки. А ми бачимо, що як це не буде. І одна з можливостей є перевоз цього через Словаччину, але там потрібно відкривати, розширяти кордон. Досвід стратегічного розвитку бізнесу, економіки, культури у прикордонних зонах вивчали на ефективному прикладі землі Бургенланд Республіки Австрія. До вступу у ЄС територія за показниками займала найгірші позиції, а зараз там успішно розвивається туризм, виноробство, екологія. І ми завдяки збалансованій розумній політиці, завдяки використанню тих ресурсів, які нам дав Європа,
Європейський Союз змогли змінити цю ситуацію. Ці кошти Європейської унії, які ми отримали, ефективно використали. Ми починали з такого депресивного регіону, а зараз стрімко розвиваємось, що може бути прикладом і підтримкою для Закарпаття. Учасники форуму мали можливість відвідати релоковані підприємства, ознайомитися з продукцією, яку виготовляють, дізнатися про їх точки росту, адже зараз спільно пишемо історію успіху Закарпаття.